Ведмежа лапа, Гераклова трава, помста Сталіна, окупант – усе це назви однієї рослини – великої, привабливої та дуже небезпечної. Йдеться про борщівник. На перший погляд нічого страшного, та якщо підійти до нього і торкнутися, проблем не уминути. Так сталося і з трирічним сином Юлії. Малюк бавився та випадково обпікся. Коли я викликала швидку, приїхали лікарі, вони не знали, що це таке, це було досить жахливо. А в тому місці, де моя дитина попеклася, то там гуляє досить багато і людей, і дітей, і там відпочивають. І цей борщовик, він є повсюди. І тому я придумала, що треба написати петицію, щоб застерегти людей. Тому що чим більше спілкуючись і розповідаючи людям про те, що є така рослина, вони знають, вони розказують, да, ми опеклися, да, таке було, да, але треба щось робити. І от тому я вирішила іменно написати таку петицію. У місті про таку проблему знають, однак повністю розв'язати її не можуть. Головна причина – борщівник в Україні офіційно не визнали отруйною рослиною. Тому, аби з ним боротися, не вистачає ані коштів, ані спецтехніки. Рослина стала захищатися, тому що її ріст десь у межах до 2 метрів. А тоді вона викидала пагони і насіння. В цьому році ми замітили, що вже 0,5 метра борщівник викидає пагони і насіння. На сьогоднішній день наше управління вже дало рекомендації ще по 6 ділянках. Ще доповнять наші ЖЕКи і будемо його знищити методом косіння. Та допоки посадовці зволікають, продовжують страждати люди. Щорічно медики фіксують сотні випадків ураження шкіри отруйною рослиною. Найчастіше від нього потерпають діти. Тож лікарі вкотре нагадують, від борщівника потрібно триматися якнайдалі. Якщо у вас відбувся такий контакт, ви маєте, по-перше, вжити заходів швидкого видалення з шкір соку рослини, пилку чи там, частини якоїсь листя цієї рослини чи ще чогось, змити це все. І якщо розвиток хвороби у вигляді подразнення, появлення пухирів не припинився, терміново звернутися до лікаря. Тетяна Присикар, Максим Захарченко для інформаційного випуску.